Щоб зареєструватися в боку, в пошуку, в меню, обираємо реєстрація до ЗНО і слово «реєстрація». Це 11-класники ліцею «Науковий» у Кропивницькому розпочинають реєстрацію на основну сесію тестування. Для цього на сайті Українського центру оцінювання знань заходять у розділ «Реєстрація для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні». Для мене це дуже відповідальний день, але добре, що поряд є вчителі, які допомагають, які консультують. У випадку помилки завжди можна змінити щось. Також є, наскільки нам сказали, у нас є можливість переобрати предмети для вступу, тож, але я визначилась. Вносять паспортні дані, адресу, навчальний заклад, обирають предмети. Для вступу я обрала історію України, українську мову, літературу, математику і англійську мову. Я планую вступати на міжнародні відносини, тому сподіваюся здати на високі бали. Реєструють учнів у школі, говорить відповідальний за реєстрацію Віктор Гарбузенко. Всього у нас 77 учнів. В зв'язку з обмеженнями карантинними ми зробили графік погодинно і запрошуємо на кожну годину по 10 осіб, не більше, розміщуємо їх в класі інформатики і проводимо реєстрацію. Після реєстрації кожному друкують реєстраційну картку і інформаційний лист. Їх учні мають заповнити. Реєструватися було зовсім легко, система чітка, все зрозуміло, пояснено, написано. Ще з 9 класу я мрію стати системним адміністратором, тому я обрав математику, англійську мову, історію України та українську мову без літератури. У цьому році учасник тестування може обрати не більше 5 предметів. Це максимум. Значить, 4 предмети – це для державної підсумкової атестації, значить, це українська мова або українська мова література, це математика або математика завдання рівня стандарту, це обов'язкові, їх вибирають всі. А далі вже, скажімо, або історія України, або іноземна мова, і треті предмети, де вже на вибір. Якщо для вступу потрібні інші предмети, їх можна скласти за гроші, каже Анатолій Анісімов. Вам треба 6-й, або 7-й, або 8-й предмет ще для проходження ЗНО. Це все вже можна теж буде зробити при реєстрації, вказати, але це вже буде відбуватися за кошти фізичних або юридичних осіб. Тобто, значить, в цьому році, значить, у нас, якщо ви обираєте додатково ще одну з іноземних мов, наприклад, англійську, німецьку, іспанську, французьку, потрібно буде сплатити 789 гривень, якщо ви хочете. Але нагадую, що це така сума, тому що там є відкрита частина тестових завдань, яка потребує перевірки екзаменатора. Говорить, вартість додаткових тестувань з інших предметів – 354 гривні. Якщо ви вже знаєте заздалегідь, що під час основної сесії, тобто з 23 травня по 17 червня, будете знаходитись десь у відрядженні чи на якихось змаганнях міжнародного, всеукраїнського рівня, або як для моряків в рейсі будете знаходитися, і ви це чітко знаєте, то ви маєте право зразу зареєструватися на додаткову сесію. Реєстрація триватиме до 9 березня. Ольга Скирук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.